12 квітня «Укрпошта» ввела в обіг нову марку з відповіддю захисників острова Зміїний російському кораблю. Мільйон таких випустили для внутрішнього користування та відправлення за кордон. В усіх містах України попит на неї стрімко зріс, а після знищення корабля окупантів набув шаленої популярності. За тиждень «Укрпошта» продала 700 тисяч марок. А це кадри з головпоштамту Дніпра. Величезна черга людей простягається чи не на кілометр. Наталія також вирішила купити поштову марку з кораблем, адже вважає, що ця подія значуща для України. Я вважаю, що в даній нашій ситуації це історичне событие. Да, я хочу подарити марку своїй сестрі, своїй дочері. Я взагалі не філателіст, але я хочу, щоб вона в мене була. Втім, купити її змогли не всі. 20 квітня гендиректор «Укрпошти» на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про зупинення продажу марок у відділеннях, а також попросив не створювати черги. Не займайте місце, не пишіть списки в 5 ранку. Завтра не буде продажу марок. Ми сьогодні пропустили тисячі і тисячі людей. Ми пішли на зустріч, але завтра продажу не буде. Все. Директор «Укрпошти» повідомив, що новий тираж не друкуватимуть. А на офіційному сайті «Укрпошти» з'явилася інформація, що останні 100 тисяч марок можна замовити в онлайн-магазині, посилання на який буде оприлюднено додатково. А спритні українці одразу почали робити на марці бізнес. Ціни в інтернеті стартують від 4 до 400 тисяч гривень. Для порівняння, в Україні вони коштують 23 чи 48 гривень за штуку. Найближчим часом буде анонсований вихід іншої марки, яка продовжить серію. Про тематику та строки виходу поки що невідомо. Поліна Паламарчук, Олександр Литвин, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.